Оксана Руденок – власниця туристичної фірми. Любить мандрувати, спілкуватися з людьми та посміхатися їм. Доброго ранку вам, пані Оксано. Доброго Дякую, ранку. Що нас так, до нас так рано завітали. У вас часто бувають так ранкові екскурсії? Це ще не дуже рано. Це ще не дуже рано, так. Навіть. Я знаю, що ви дуже любите подорожувати і можете, ну, в будь-який час вас лише розбуди, і ви одразу встаєте і вперед. Завжди до всього готові. Так, я все время люблю путешествовать, люблю ездить, познавать, узнавать. Ну, я думаю, что мне повезло больше всех, потому что у меня и работа, и хобби в едином целом. Угу. И отримуєте задоволення, так? Да. Все. Так. Вже ж, мабуть, миколаївці зверталися до вас і вже там бронювали, мабуть, собі якісь квитки. І зазвичай в цей час вже всі планують, куди поїхати. От куди миколаївці планують цього року? Ну, зазвичай, як говорять, покупай сані летом, а купальники зимой. То есть самые выгодные варианты – это раннее бронирование, потому что раннее бронирование мы можем преуспеть в том, что у нас сам перелет как перелет состоит, тур из чего, ну, допустим, если далеко, то, во-первых, отель дешевле, может быть, даже до 70%. Mm-hmm. То есть старт первых туристов всегда выгоден и туристу, и тому, кто принимает, потому что начало набора есть, и уже можно дальше работать. Есть хороший выбор всегда, поэтому самое выгодное, я так считаю, что раннее бронирование. В автобусном туре то же самое, даже если в Европу или куда-либо. Тоже оператор понимает, куда заселить, какое количество. То есть, как всегда, есть право выбора. Вот самое выгодное – это раннее бронирование. Ну и есть, бывают иногда горящие путевки. А куда найчастіше ездить? В Карпаты чи навпаки кудись на море відпочивати? Земной шарик большой, поэтому, как говорят, люди любят путешествовать. И не всегда в одно и то же место. Вот я был там, хочу еще что-то, посоветую. Ну, естественно, начинается совет с чего? Есть период, когда можно. Ну, может быть, человек хочет, может быть, и такое одновременно, и кататься на лыжах, а вечером в теплом бассейне, в термальных источниках. Может поехать вообще, допустим, в какую-то экзотическую страну и пойти покататься на лыжах. Тоже такое возможно. Поэтому горнолыжные курорты есть... в доступной близости до моря бывают такие страны, поэтому можно поехать покататься 2 дня на лыжах и 5 дней поваляться на пляже. Такий екзотичний відпочинок, да. Уже повністю all-inclusive, все, і на лижах, і купатися вже все, що хочеш. Я тоді пропоную дізнатися, що взагалі думає про це миколаївці, куди вони планують їхати, де вони відпочили взимку. Давайте подивимося. Їду на Западну Україну. В Київ поїду. Дома? Туди, де прозрачне море, чиста вода. Не сильно жарко, но тепло. Ну, у нас там тур. Польща і потім, ну, Краків, а потім Угорщина. О. Як плануєте добиратися? Літаком. Дома? Які канікули? У мене це. Я пенсіонер. За мої канікули провести у Львові, у Карпатах, на лижах. Хотів би з Миколаєва летіти. Зараз тільки, ну, або Херсон, або Одеса на Турцію, а деякі рейси тільки з, ну, Києва. Краще потягом. Перевіреним засобом, транспортом, краще потягом. Ой, я самолітів боюсь. Наверное, на поїзді, но... Такі страни тільки на самоліті. Скористаюся, якщо буде потреба на те. З удовольствием, щоб уменьшити время на поїздку, це дуже удобно. Ну, якщо там лоукости є, то, звісно, що буде. Останнє запитання було про аеропорт, і одразу хочеться запитати, чи він готується до відкриття, і на вашу думку, чи зможе Миколаїв забезпечити туристами
Попит на літаки. Так, я зрозуміла. Ми вже давно мріємо про те, щоб Миколаївський аеропорт запрацював, і наші туристи не їхали завжди трансфер Одеса, Херсон. Наоборот, треба переманити їх до нас. Але для цього потрібно, щоб був оператор, який захоче, який буде впевнений, що ми його виберемо, і, звичайно, яка буде авіакомпанія. Тут теж не без різниці. І я теж, як туроператор, готова вступити, як кажуть, в долю, щоб ми частями могли допомагати друг другу, щоб швидше наповнювати. Звичайно, от якщо відкрився аеропорт в Запоріжжі, дивіться, в них 5-6 рейсів в день. Це вигідно громаді, це вигідно всім. Тому, якщо наш запрацює, то ми будемо всі щасливі. Саме головне, що яка авіакомпанія зайде на наш аеропорт. Зараз багато миколаївців ще трошки не розуміють, що зараз ввели воєнний стан, і це ще не є кінець. Багато хто перелякався, просто це ще одна можлива привід, чому не їхати. Паніка завжди псує все, і в тому числі нерви людей. Але це всього паніка, я так надіюся. І якщо, купляючи тур, якщо є призовник і його викликають, то наші оператори всі, які працюють на території українського туристичного ринку, готові 100% без ніяких санкцій повертають кошти, якщо є документ, що дійсно призвали на службу так далі. Тобто в нас не було, було кілька вже в цьому році таких варіантів, ну призвали, то там ще кудись. І звичайно 100%, але це не стосується його людей, які з ним їдуть. В такому случаї можна перебронювати, наприклад, може відправити замість себе або маму, або сестру, або ще когось. Тобто без штрафних санкцій і вигідно, так? Вигідно. І ще одне питання. Немає опаски, щоб можна. А як воєнний стан наразі впливає на безвіз? Чи можуть ці люди перетинати кордон? Зокрема, зараз. Я думаю, що на безвіз нічого не впливає. Буквально в час, коли відкривався воєнний стан, я була, пересікала кордон. Очереді невеликі. Ми стояли максимально на двох таможнях, десь годину 20 хвилин, десь так. Тобто швидко ми перетнули два кордони. І назад я так само їхала, бо якраз пересікала границю, коли була 2 години ночі. Якраз це все було, починалась паніка. Ніяк не впливає, якщо є біометричний паспорт, без проблем. І куди ви порадили поїхати сім'ї, в якій є маленькі діти? Ну, по-перше, якщо маленькі діти, якщо до 2 років, це вважається інфант. Любий пляжний відпочинок, і дитина безплатно. Тобто, виходить, зовсім безплатно, там тільки страховка, в залежності від... До 2 років включно чи не включно? До 2, на момент повернення має бути не більше. Ну, наприклад, якщо 10-го числа день народження, то 10-го вже має бути в Україні, інфант. І можна я таке маленьке зроблю? У нас дуже гарний подаруночок є для інфанта. Хто до Нового року забронюється, 2 подарунки. Так що, помімо того, що поїде безплатно, щось подаруночком. Зрозуміло. А що варто знати перед купівлею до гарячих турів? Кажуть, що вони набагато вигодніші. Чи це неправда? Чи все ж таки бронювання воно забезпечує? Гарячі тури – це не те, що кричать кругом гарячі тури. Бувають гарячі тури, а бувають, майже гарячі, тепленькі. Майже гарячі, так. То я думаю, що людина, яка хоче вибрати тур, вона не просто собі вибирає компанію, радиться, де, що, по чому. І, звичайно, приходить в офіс, там її менеджер підскаже, яка гаряча, яка раннє бронювання. Вони відрізняються друг від друга. Тому, якщо толковий менеджер розкаже, покаже, а буває так, що людина їде в одну країну, а купляє путівку в другу. Тобто, хотіла за півгодини їхати. Тут залежить все від роботи менеджера. А ще кажуть, що гарячий тур – це коли ти йдеш на чиїсь умови. Тобто, якщо там не передбачено, наприклад, дитячого місця, тільки на 2 дорослих, а у пари сімейної є там дитина, наприклад, років 6, то їм вже так, не вигідно. Всі готелі, які в світі є, вони взагалі бронюємо в основному стандарт, наприклад, якщо для 2. І в кожному стандарті є можливість доставити доповнительне ліжко або місце.
це може бути або ліжко, або ліжечко, або диванчик. Тобто, якщо вже склалося так, що відказний тур, от людина не змогла поїхати, якісь там має проблеми, і цей тур вже продають дешевше, тому що, по-перше, вона його, може, раніше продати, купила, так, вже було дешевше, і щось трошки уступає, лиш би вернути якісь кошти, то, звичайно, тоді ми ведемо переговори з чаєшою стороною, і тоді ставимо дополнительну ліжечко або більший номер. Чи є якісь такі тури, де можна і дешево відпочити, і взагалі отримати якісь гарні враження? Це така бюджетна поїздка. Мінімальна така. Так, таких поїздок много. Багато, ну, наприклад, так, у нас на сайті тільки 8 мільйонів турів. Вибрати є з чого. Є багато турів по Україні. От я бачила сюжет, люди хочуть на Західну Україну. І в зв'язку з тим, що дороги не дуже такі, як хотілося би, багато турів ми робимо з Миколаєва, але з проїздом жде дорогу, жде вокзал. Угу. Тобто ми викупаємо блок місць і далі вже працюємо з чаєшою стороною. Автобуси, все. Такий тур і дешевше буде, чим самостійно. І не змучишся. Зранку приїхав і вже майже на місці. Так, і відпочив. Враховуючи, що з Миколаєва їхати далеко. Багато термальних курортів в Україні відкриваються і відкриваються. На Західній Україні, в частності. Закарпаття, Карпати. Ну, багато є. Є дуже популярні такі направлення, як Луцьк, ну, Волинь. Це і весна може бути, і осінь. Тому що там красиві озера, там красиві замки, там музей бурштину, його більше ніде немає. Тільки там їдуть, люди дивляться. Ну, багато є місць, я навіть не можу сказати, який краще, всі а гарні. А куди вигодніше подорожувати, от в Україні чи за кордон? Таке. Залежить з ким. Ага, зрозуміло. Ну, вигідно, якщо вибрати правильно туркомпанію і вибрати тур по своїй душі. Бо якщо людина, наприклад, не любить храми, монастирі, ну чого його туди? Вибрати тур, який без цього. Або наоборот, не цікаво музеї або замки, а любить більше монастирі. Ну, тур треба підібрати правильно і все буде добре. Тож, дякую вам, що ви до нас завітали, за цікаву інформацію, за те, що порадили, як правильно брати, на що звертати увагу, і заспокоїли нас з тим, що маємо право вільно пересуватися, і безвіз ніхто ще не скасовував. Так.